Привіт, друзі, привіт всім! Буквально 3 дні назад ми були на природі, знімали відео про зимовий казковий ліс. Ну, повірте мені, я не можу стримитися, сьогодні знову стриматися, тому що дійсно погода унікальна, мороз мінус 16, і я лишив всі свої буденні справи і знову на природу. Тим більше для цього великих зусиль нам не потрібно, друзі. 100 метрів в одну сторону, 100 метрів в другу сторону, тому що, знаєте, село Яблунів, селище Яблунів втоплено в лісах, втоплено в горах. Тому тут проблем для того, щоб подивитися унікальну зимову погоду, абсолютно немає ніяких. І тим більше не потрібно ніякого спеціального, друзі, взуття. От. Ми, сніг зараз не дуже великий, тому просте, бачите, просте взуття типу Аляски харківського виробника. Це не реклама, друзі, але воно годиться, щоб зробити маленьку коротку мандрівку. Ось, і піти. І я хочу вам показати, друзі, сьогодні озеро Насарат, або Став Насарат, Назарет. Ми пам'ятаєте, ми знімали відео про полонину Насарат, долину Насарат, тобто долина богів. Ну, а це озеро, цей став, ми ще не знімали. Тому я вирішив буквально пройти 3-4 кілометри на схід від селища Яблунів. Це буквально між селищем Стопчатів і селищем Яблунів. Ось така дивовижна природа, друзі. І я хочу маленьке відео зробити для того, щоб ви дійсно полюбували зимовою, красивою, унікальною природою Карпат, зимових Карпат. Тим більше, що сьогодні погода дійсно, я тільки що говорив, нам це дозволяє зробити. Друзі, правда, ну, природа настільки красива, настільки, ну, це просто дійсно чудо. Ось я попробую зараз вам показати це маленьке озеро або став. Він є теж покритий вже кригою, тому що дійсно вже буквально тиждень морози тримають, вони не відпускають. Ну, в день до мінус 20-21, деколи буває. Ну, сьогодні чуть-чуть потеплішало, мінус 16, тому якраз унікальна можливість для того, щоб показати вам дійсно дивовижну природу дивовижних Карпат. Ось так, друзі. Хто був літом в селищі Яблунів, хто відпочивав в Стопчатих, хто відпочивав в інших селах, в Лючі, в Уторопах, мабуть, від цю природу на цьому озері пам'ятаєте, тому що дійсно літо воно абсолютно інше. Тут є маленькі домики, бачите, рибацькі домики для того, щоб половити рибу. Ну, зараз тут нікого немає, звичайно, тому що при такому морозі, ну, ловити трошечки якось так, напевне, незручно. Але дійсно, природа, друзі, дійсно унікальна. Дивися на це все. І здається, що зимова природа, зимові Карпати, вони дійсно ніби впали в сплячку, глибоку сплячку і відпочивають від бурного, від зеленого літа. Але все рівно ця природа дійсно унікальна, дійсно красива. В мене просто немає слів, друзі. Я хочу, щоб ви просто полюбувалися ось тим всім, в кого маленька хандра, або в кого хто сумує, або просто інші якісь. Зайдіть на мою сторінку, в сторінку Яблунівська садиба, от, а мій життєпис от, в Фейсбуці. І попробуйте включити це відео. І я дійсно, повірте мені, і у вас настрій зразу підніметься, тому що дійсно від такої природи це просто захвачує дух. Давайте ще ми пройдемо трошечки на цю сторону, ось озеро Насарат. Ну, правда, я зараз попробую так наклонитися чуть-чуть до озера і зняти всю оцю даль, яку нам дарує дивовижні Карпати. Правда, друзі, класно, правда, здорово. Ну, бачите, зіта і це хоче теж, зіта не можна порвалися. Ну, треба, звичайно, бути обережним, тому що тут можна лід ще не дуже крепкий, тому по озері ходити, звичайно, зараз небезпечно. От. Але ми просто вже перші тижні цієї красивої, морозної зими дійсно милуємося цією погодою. Ну, правда, класно, правда, красиво. Все в снігу, все кругом, куди не подивишся. Правда, друзі, все кругом в снігу. Дивіться, кругом не подивишся. Все в снігу. Красота неймовірна, друзі, правда. Переді у нас гора Клифа. Ну, коли ми сходили на озеро Лебедин, урочище Лебедин, ми цю гору обходили з правої сторони. Давайте вийдемо на шлюз сюди, подивимося чуть-чуть. Ось так, що я хочу затримати ваш погляд просто. Ось, дивіться, як здорово.
Дійсно, я в касті, друзі. Взагалі, я не один раз говорив на своїх відео, на своїх фільмах, знімаючи дивовижні Карпати, знімаючи мандрівки, знімаючи походи, що Карпати красиві, друзі, завжди. І літом, і осінню, і весною, і зимою. Незважаючи, що мороз, звичайно, чуть-чуть такий екстрім маленький, але, друзі, нічого тут страшного дійсно немає. Абсолютно нічого страшного. Правда класно, правда здорово, друзі. Буквально 3-5 хвилин короткого відео, і я думаю, що воно підніме вам настрій, підніме, викличе у вас усмішку, друзі. А хто не встиг подивитися це відео, нема нічого простого. Просто зайдіть на мій канал у YouTube, на сторінку Яблунівська садиба, на сайт Карпати.ко або на мій життєпис у Фейсбуку. І ви подивіться не тільки в ці відео, а багато фотографій, багато цікавинок про Карпати, про дивовижні Карпати, про красиві Карпати. Ось так, друзі, до зустрічі на нових наших маленьких відео.